Нічні дискотеки, постійне прагнення бути всюди й одразу, активний відпочинок і перший сон на світанку. Ну що, ви згадали, як це бути молодими? Якщо ні, то з 23 по 28 червня у вас буде така нагода, адже стартує тиждень молоді. Чим дивуватимуть сумчан організатори, дивіться у наступному сюжеті. Від велоквесту й до приборкання вогню. Саме так в Сумах проходитиме День молоді. 15 локацій по всьому місту і цілий тиждень розваг. Такий неочікуваний святковий сюрприз чекає на сумчан, незважаючи на карантин. З 23 червня ми стартуємо першу локацію. Це буде велопробіг для всіх любителів велосипедів. Ми починаємо о 10:00 від центру дозвілля молоді і будемо їхати до села Шпилівка. Ви знаєте, що там дуже такі гарні краєвиди. Я думаю, що учасники там зможуть зробити і класну фотосесію і взагалі насолодитися таким днем разом з велосипедом. Далі, 26 червня у нас в міському парку імені Кожедуба відбудуться змагання з лазертагу. Вікових обмежень по суті немає. Згідно законодавства, молодь від 14 до 35. Далі, наступний захід. 27.06. Квест з віртуальним гідом. Ми плануємо провести таку, спортивно-молодіжну ярмарку. Так? Ми будемо проводити, по-перше, це буде виставка нашого обладнання спортивного. Для всіх містян буде проведена руханка з майстрами зумба. Показую виступи наших тренерів разом з їхніми атлетами. Я від себе запрошую всю нашу спортивну молодь, та ті, хто любить спорт, ті, хто займається спортом. Окрім спорту і танців, ви матимете змогу побувати на майстер-класах із живопису, завітати до живої бібліотеки, спробувати розпис мехенді та виплеснити адреналін у скейт-парку. З усіх питань щодо реєстрації або участі в спортивних змаганнях, ви завжди можете, зараз хочу звернутися до молоді нашого міста, ви завжди можете звернутися до відділу у справах молоді та спорту, дуже так звернутися до вас, з проханням залишатися свідомими, не забувати про засоби захисту, індивідуальні засоби захисту, а також про забезпечення соціальної дистанції. Також, окрім Дня молоді, в останню неділю червня ми будемо святкувати День Конституції. Традиційно цього дня проходив фестиваль «Сурми України», та через пандемію COVID-19 його проведення переноситься на День міста. День Конституції ми з вами святкуємо о 9:00. Ми зустрічаємося в сквері Шевченка. У нас буде невеликий такий концерт у зв'язку з обмеженнями, карантинними заходами. Планується підняття державного прапора і вшанування кращих сумчан нагородами, іншими заходами. Через карантин деякі сумчани забули про свято, деякі навіть думають його ігнорувати. Та все ж більшість відзначатимуть у веселій, дружній компанії. Збираєтесь святкувати цей рік? Ні, не збираюсь. Чому? Тому що ситуація в Україні така. Думаю, соберу друзів, прийдемо відмічати культурної великої компанії. Ви знаєте, що в Сумах влаштовують велоквест до Дня молоді? Будете брати участь? Ні, не знав, але... Думаю, стоит попробовать. Да, не знаю, когда отмечают, но буду праздновать. Как само? Еще не знаю. Если не на работе буду, то придумаем что-нибудь. Можливо. Ще, немає ніяких планів. А будете долучатись до міських заходів? Якщо буду в Сумах, то так. Можливо, поїду за місто. День молоді? Ні, не знаю, чесно скажу. В останню неділю червня. А збираєтеся святкувати? Думаю, так, збираюся. Якщо друзі мене запросять, то чому б ні? Ну що ж, молодь, заряджайтесь силою та енергією, адже наступного тижня вам буде куди її подіти. Ну і, звичайно, не забувайте про засоби індивідуального захисту. Мийте руки і побільше посміхайтесь. Дарина Харченко, Кирило Ульянченко, Володимир Волік. Новини СТС.